Надо закрыть просто! Да!
Давай, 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 давай
У команді «Олімпік» відбулася заміна. Замість Станислава Біленького, який грав під номером 22, на поле вийшов Антон Поступаленко, номер 14. Yeah.
У команді Ворскла відбулась заміна. Замість Владислава Кулача, який грав під номером 10, на поле вийшов Дмитро Кравченко, номер 29. Глядачі, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансова промислова група «Альтком». Титульний спонсор – компанія «Парімач». «Парімач» – грають вони, виграєте ви. Спонсор клубу «Укрмет» та мережа супермаркетів «Пчолка». Технічний партнер – компанія «Спортсервіс». Офіційний дистриб'ютор «Хома» в Україні. Юридичний партнер клубу – адвокатське об'єднання «GB Partners». Інформаційний партнер – футбольний сайт Футбум.ком. Весь футбол на одному сайті. Я вместо тебя лучше за...
команді «Олімпік» відбулась заміна. Замість Віталія Федорєва, який грав під номером 24, на поле вийшов Зураб Очігава, номер 18. Давай, давай.
Thank you.
команді Ворскла відбулася заміна. Замість Юрія Коломойця, який грав під номером 26, на поле вийшов Володимир Одарюк, номер 19. М'яч у ворота команди «Олімпік» забив В'ячеслав Шарпар, номер 11. Арбітр компенсував 4 хвилини ігрового часу другого тайму. Стой!
Смена!